Мої вітання усім глядачам каналу «Сім над свята». Сьогодні свій день народження святкує Павлишак Марія Васильівна із села Ланчин Надвірнянського району Івано-Франківської області. Зі святом, дорогу матусю, вітає донечка Леся з чоловіком Миколою, син Роман з дружиною Надією, донечка Люба з чоловіком Ігорем, дочка Надія з чоловіком Андрієм та ваші люблячі внуки Віталій, Роман, Максим, Денис, Артем, Каріна, Аліса та Сергій. Найкращій матусі у світі хочеться і побажати найкращого. Хай буде міцним здоров'ячко, хай будуть поряд усі, кого ви любите та цінуєте. І хай жодні біди і тривоги не тривожать вашого серденька. Рідні, хочуть подякувати вам за турботу і ласку, за добро і науку. Дякую вам за вашу віддану і безкінечну материнську любов. Ваші діти та внуки всім серцем вас люблять та цінують і хочуть, щоб ви завжди в житті були здорові і просто завжди були поруч. І знайте, що найкраща матуся на землі – це саме ви. Пройду.